24 червня члени Смілянського виконавчого комітету зібралися на чергове засідання. Під час розгляду плану роботи виконавчого комітету на третій квартал Олексій Гончаренко вніс пропозицію виконкому ретельніше контролювати виконання своїх рішень. Рішення, які приймаються виконкомом, вони не виконуються. Я просто тепер прошу, щоб кожне рішення виконкому була табличка. Виконано, не виконано, в якому стані це знаходиться. Бо до мене доходить така інформація, що ми тут приймаємо, це так, для галочки, а люди там працюють. Прошу протокол занести і виконати цю пропозицію. Серед іншого, члени виконкому прийняли рішення щодо продовження чергового призову громадян до 31 липня 2020 року. Так само одноголосно підтримали всі рішення, підготовані управлінням архітектури, щодо погодження місця розташування об'єктів виїзної торгівлі, групи тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Серед числа цих питань погоджувалися розташування і двох торгівельних павільйонів для продажу продовольчих та непродовольчих товарів ФОП «Федоренко ЛВ» на вулиці Репіна. Під час голосування за це питання Віктор Федоренко заявив про конфлікт інтересів і участі не брав. Як і щороку, на виконкомі затвердили контингент учнів в школах естетичного виховання на 2020-2021 навчальний рік. Ми просимо затвердити контингент учнів в дитячій школі мистецтв у кількості 420 учнів, у дитячій музичній школі номер 2 – 235 учнів, враховуючи пільгові категорії, що повністю звільняються від плати за навчання. У зв'язку з дотриманням розрахункової кількості учнів будівельної потужності приміщення школи, необхідна саме така кількість навчальних місць. Це дасть можливість якісно організувати навчальний процес в початковій мистецькій освіті. Також контингент учнів з попереднім роком не змінився. Управління ЖКГ підготувало на розгляд виконавчого комітету проєкт рішення щодо відключення одного із багатоповерхових будинків Сміли від мереж централізованого опалення. Будинок по провулку Лобачевського номер 1, в них було вже 7 квартир відключено від централізованого опалення. Лишилось 5 квартир і, в принципі, вони будинком хочуть повністю відключитись від центрального опалення. Сміла Енергопромтранс не проти. Ну, згідно технічні можливості, це є, все досліджено, все досліджено і зрозуміло. Так, згідно порядку потрібно просто рішення виконкому. Члени виконкому за це рішення проголосували. Також затвердили тарифи на платні медичні послуги, що додаються КНП Смілянської міської стоматологічної поліклінікою.